задоволені повнотою та достовірністю наданої інформації оператором контакт-центру. Будь ласка, оберіть оцінку від 1 до 4, де 1 взагалі не задоволений, а 4 повністю задоволені. Наскільки ви задоволені повнотою та достовірністю наданої інформації оператором контакт-центру? Будь ласка, оберіть оцінку від 1 до 4, де 1 взагалі не задоволений, а 4 повністю задоволені. Чи було ваше питання вирішено під час першого звернення до контакт-центру? Якщо так, натисніть 1, якщо ні, натисніть 2. Дякуємо, що допомагаєте нам стати кращим.